Так, з 1 вересня 2018 року по всій Україні діти підуть в перший клас нової української школи. Старту реформи передувала масштабна підготовка, направлена на три основні зміни – створення нового освітнього середовища, нового змісту освіти та перепідготовку вчителів. Новий державний стандарт впродовж 2017-2018 навчального року було пропілотовано в 100 школах по всій Україні. В пілотному проєкті взяли участь і дві міські школи Балти. Загалом Одеський регіон має хороші показники в реалізації реформи. Значних успіхів у освітній сфері досягла і Балтська об'єднана територіальна громада. Міністр освіти Лілія Гриневич в ході візиту до Балти оглянула кабінет нової української школи та інноваційно-тренінговий центр Балтського педагогічного училища. Перевірила рівень впровадження концепції нової української школи на базі навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 2 гімназія» та взяла участь у інтерактивно-панельній зустрічі з освітянами Одеської області. Ми тут не випадково, тому що мені неодноразово доводиться говорити про ту політику освітню, яку може здійснювати регіон. От, Максиме Володимировичу, ви разом з обласною радою, з депутатами обласної ради, у вас є власна регіональна освітня політика, яка відрізняється, яка є знакова, яка може заслуговувати поширення по країні. І це унікальний досвід, насправді. Хотів би подякувати особисто прем'єр-міністру України Володимиру Борисовичу Гройсману та Міністерству освіти і науки на чолі з пані Лілією Гриневич за надану можливість не тільки нам, а надану можливість сьогодні всім дітям нашої країни, я буду говорити за дітей нашої громади, почати переформатовувати застарілу радянську систему і будувати вже сьогодні нову якісну модель завтрашнього дня. Після закінчення зустрічі з освітянами для гостей провели екскурсію музеєм, де міністр Лілія Гриневич залишила свій коментар в книзі відгуків. Під час екскурсії директор училища Сергій Іванніков вручив пані міністру та голові обласної адміністрації почесні відзнаки. Далі делегація відвідала навчально-виховний комплекс «Балтську загальноосвітню школу номер 2 гімназію», де міський голова Сергій Мазур розповів присутнім, як саме реалізується новий освітній простір на території Балтської об'єднаної територіальної громади. В ході візиту присутні завітали в пілотні класи, що оснащені за всіма вимогами нової української школи, де очільник області Максим Степанов презентував і дарував вчителям, котрі в нинішньому навчальному році працюватимуть з першокласниками, сучасні підручники, а саме живі абетки. Так, завантаживши відповідний додаток до мобільного телефону чи планшету та направивши пристрій на зображення підручника, можна побачити, як зображення оживають, неначе в мультфільмі. Це дасть змогу швидше і якісніше здобувати необхідні знання учням та підвищити рівень запам'ятовування навчального матеріалу. Дійсно, питання освіти, мабуть, це таке суб'єктивне, не для мене, воно надважливе, надважливе. Я вважаю, що та реформа, автором якої ви є, реформа освіти, це, ну, мабуть, сама масштабна реформа, яка торкається кожного громадянина нашої країни. Або це дитина, яка йде в школу, або це його батьки. Вона торкається майбутнього нашої країни, тому що кращої інвестиції, ніж наших дітей, не існує. Не залишилися поза увагою міністра та всієї делегації і інші важливі об'єкти нашого міста. Так, стратегічним для Балти є будівництво нового спортивно-оздоровчого комплексу. Нині даний об'єкт готовий на 50%. Загалом, для того, аби повністю завершити будівництво, необхідно ще 6 мільйонів гривень, зазначив балтський міський голова Сергій Мазур. Першочерговим залишається питання відновлення після пожежі Балтської загальноосвітньої школи номер 3 «Колегіум». Як зазначив Максим Степанов, повністю відновити школу планується до 1 вересня 2019 року. Слід нагадати, що проблемою третьої школи активно переймається і допомагає народний депутат України Олексій Гончаренко, котрий під час свого чергового візиту до Балти перерахував на рахунок школи власну заробітну плату та звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо виділення коштів на відновлення школи. Тож, зрештою, спільними зусиллями приміщення Балтської загальноосвітньої школи номер 3 буде відновлено. І маємо надію, що освітня реформа на Балтщині буде втілюватися ще з більшим натхненням та ентузіазмом. Третя школа стала останнім об'єктом, який відвідала міністр Лілія Гриневич разом із обласним керівництвом. Далі, в рамках візиту на Одещині, міністр вирушила до Саврані.